за правилом доброго ремені, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на свої гривні. Мені просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому. Такі люди, такі сути, за де свої бетоні сути, а де вже ховатись, суханути людям першу, другу сорту. А люди, такі сотням в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Сваю кол і більше, але врешті я втім, я б у мене будів, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю котів. Хай люди, такі люди, такі суди, за де свої бетонні суди, а де шихуа. Суханути людям першу, другу сорту. А люди, такі сотнями в тандемі зі своїми підсотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами.